На Закарпатті за ініціативи міністра довкілля і захисту природних ресурсів Руслана Стрільця. З робочим візитом перебувають перший заступник голови Держводагентства України Наталія Латеш та фахівець із планування противопаводкових заходів Сергій Тертичний. Повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Посадовці мають на меті оглянути водогосподарські об'єкти, включені до обласних планів виконання природоохоронних заходів на 2022 рік. Серед них – будівництво лівобережних дамб на річках Тиса та Боржава, реконструкція автоматизованої інформаційно-вимірювальної системи з доповненням автоматизованого моніторингу якості води. Окрім того, посадовці оглянуть береги Тиси у прикордонному створі СМТ Вилок та стан Батарської меліоративної системи. Для нас дуже важливо подбати про берегоукріплення, розчищення русел річок від наносів, удосконалити систему протипаводкових заходів. Ми можемо і повинні використовувати всі доступні нам ідеї, досвід сусідніх держав, технології, аби уберегти Закарпаття від руйнівної сили паводків, які трапляються щонайменше раз на рік у різних регіонах. Переконаний заступник очільника області.